Доброго вечора. З вами новини на відкритому. Я Марко Ручка. Вітаю. І про головні події цього дня дивіться просто зараз. Сьогодні відзначають своє професійне свято рятувальники усієї України. Відомий ресторатор Дніпра перетворився на офіціанта. Скандал з прапорами на Краснопільському кладовищі продовжується. Цьогоріч у День міста в акушерських відділеннях Дніпра народилися 12 хлопчиків і 10 дівчаток. І про це все більш детально. Не поділили дорогу. У Дніпрі на Донецькому шосе зіткнулися Сузуки та мікроавтобус з овочами. З кузова автобуса розсипалася картопля, капуста та цибуля по всій дорозі. А у другого автомобіля внаслідок ДТП розбита вся передня частина авто та пошкоджена бокова. Відомо, що водій та пасажир мікроавтобуса знаходяться в 6-й міській лікарні. Всі обставини та деталі події з'ясовують правоохоронці. Коноплі та марихуани на 1 мільйон гривень. Правоохоронці провели обшук у помешканні чоловіка з Царичанського району. Там у теплиці знайшли 46 кущів наркомісної рослини конопля, а на горищі наркотичний засіб марихуана вагою близько 12 кілограм. За цінами чорного ринку вартість вилучених речовин складає близько 1 мільйону 200 тисяч гривень. Всі речовини відправили на експертизу. Нагадаємо, що зараз на Дніпропетровщині триває комплекс оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою «МАК». Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які зробили свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Таку дату ще з 2008-го приурочили саме до церковного свята ікони Божої Матері – Неопалима Купина. Як вітали рятувальників у Дніпрі, далі розкаже Яна Степаненко. Петро Кочетков вже 23 роки рятує людей. Його перший день на роботі дуже символічно припав саме на День пожежної охорони. Згадує історію, яка трапилася під час служби у Дніпрі. Тяжело було 2007 рік при взриві дома на Мандриковській, коли туди прибули буквально через считані минути після взриву і знаходився там практично двоє суток для того, щоб розбирати ці завали, доставати людей. На святі для дніпровських рятувальників влаштували урочисті заходи. Керівництво ДСНС відзначило кращих за проявлену мужність та героїзм під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Крім того, покладанням квітів шанували пам'ять вогнеборців, які загинули, рятуючи життя інших. А далі офіційна частина перейшла у святковий концерт. Я вже дуже багато років працюю. Мені подобається ця справа. Я був оптимістом цієї справи. Я є колекціонер цієї справи і дуже поважаю пожежну охорону, рятувальників, в якому виді вона б не була. Так що і це свято – доказ тому. Окремою родзинкою святкування став кулінарний фестиваль. Змагалися між собою рятувальники, а обирали кращих спеціальне журі. До нього ввійшли співробітники головного управління. Саме вони куштували страви та визначали переможців. Ми задумали таку подію, локацію, як готуємо по-українськи. Тому що Україна в серці кожного рятувальника, українська страва сама найкраща в світі. От тому ми сьогодні український борщ, українські вареники, українське сало пропонуємо всім нашим гостям. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
До дня рятувальника наша Юлія Черкаська провела цілий день у пожежній частині та підготувала для вас матеріал в межах спеціального репортажу. Щоденники професії. Тож, як працюють наші рятувальники, дивіться далі. І в воду. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії, катастрофи. Знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. 17 вересня – відмінна нагода подякувати за мужність, сміливість та рішучість усім працівникам ДСНС. У цей день відзначають День рятувальника України. Аби побачити зсередини, як вони працюють, як готуються до виїзду на виклик, що мають на забезпеченні, команда відкритого побувала в гостях у 2-й державній пожежно-рятувальній частині. Екскурсію нам згодився провести начальник караулу пан Олександр. Каже, рятувальником мріяв стати з дитинства. Проте ця професія – одна з найбільш небезпечних та відповідальних. Обирати її мають люди, які не лише через професійний обов'язок, а за покликом серця завжди готові прийти на допомогу, ризикуючи власним життям. Коли я поступав до вищого учбового закладу, мені було 17 років. Я ще не розумів, куди я потрапляю. Після цього вже в вищому учбовому закладі потрохи почав розуміти, що і як буде в подальшому моєму житті. Після цього прийшов до частини і відповідальності стало ще більше. Я вважаю, що пожежний рятувальник має бути витривалим, повинен мати гарну фізичну підготовку та повинен бути готовий до стресової ситуації, яка б не була. Рятувальник має бути завжди напоготові. Дзвінок диспетчеру до рятувальної частини, сигнал тривоги, і бійці повинні вже за хвилину виїхати туди, де трапилась біда. На збір особовий склад має 30 секунд, а доїжджають до крайньої точки, яку обслуговує рятувальна частина, до 7 хвилин у годину пік. Рятувальник Артем демонструє автомобілі, які перевозять особовий склад відділення, пожежно-технічне обладнання та спецмашини, призначені для виконання певних функцій. На виклик йде автомобіль залежно від складності та характеру події. Диспетчер, який отримує дзвінок, уточнює, що трапилось, аби рятувальники краще зорієнтувалися, яка техніка потрібна для допомоги. Наприклад, цей багатофункціональний лом для відкривання дверей та металевий град. Електрорізак для розрізання петель на дверях, сокира, кувалда, а також у нас є ножниці для розрізання автомобіля після ДТП. Під час виклику на пожежі на рятувальника одягають спеціальне обладнання. Воно може важити до 20 кілограмів. Зауважте, в ньому треба підніматись на верхні поверхи, спускатись по спеціальній драбині до машини, швидко пересуватись та маневрувати під час пожежі. Також в цьому автомобілі є балони нажатого тиску, предназначені для вхід в задимлене приміщення. Цього балону вистачає на 30 хвилин роботи. Взагалі цього вистачає, щоб врятувати людей, які знаходяться в цьому приміщенні, або локалізувати пожежу. Це манометр для святкування залишку тиску в балоні. Це легеневий апарат, який закріпляється на панорамну маску, яка вдягається на людину та входить в задимлене приміщення. Це сам балон, в якому зберігається кисень. Це лажемент та трубки високого та низького тиску. Скільки важить ця конструкція, яка на мені? Близько 12 кілограмів. Рятувальники заступають на зміну о 8-й ранку, і триває вона добу. Євген працює водієм пожежної машини. Хлопець розповідає, що його влаштовує такий графік роботи. У нього гарний колектив, і робота приносить багато вражень. У денний час бійці аварійно-рятувального загону постійно задіяні. Та ніхто не дрімає, і коли немає викликів. Це постійні тренування, виконання нормативів, перевірка пожежно-технічного обладнання, одягу і спорядження. Проте у нічний час у частині все обладнано для комфортної роботи.
Під час надзвичайної ситуації диспетчер подає тривогу всьому особовому складу, який чутно по всьому по всіх приміщеннях. Якщо ми спимо в цій формі, щоб зекономити час, щоб побистріше вдітися і виїхати на виїзд. Та часто люди нераціонально використовують державні кошти і викликають рятувальників на події, які поза їхньою компетенцією. Наприклад, відкрити двері, якщо загубили ключ, чи допомогти підняти інваліда. Цим вони підривають бойову готовність надзвичайників. А ще не завжди розуміють, що на їхній виклик ДСНСники приїжджають, буває, з пожежі. Мокрі, в сажі, виснажені. Та їхня любов до роботи вражає, адже ця професія об'єднує відважних і самовідданих. Професіоналізм та постійна готовність допомогти дає впевненість в тому, що у скрутну хвилину українці не залишаться наодинці з бідою. Юлія Черкаська, Юрій Краснощук, Open News, телеканал відкритий. На Дніпропетровщині проведуть чемпіонат між бригадами швидкої допомоги. У нашому регіоні він проходить 10 років поспіль, а цей раз – ювілейний. Участь у змаганнях беруть бригади з 6 областей України та гості з інших держав. Що саме чекатиме на учасників, поки не розказують та зазначають. Всі вправи будуть направлені на покращення навичок рятування життя. Сам чемпіонат проходитиме 2 дні – 25 та 26 вересня. А долучитися до нього можуть і пересічні громадяни. Для них там організують майстер-класи із швидкого надання першої допомоги. Вправи, безумовно, ми тримаємо в секреті. Можу сказати, що пройшов перший етап на базі Дніпропетровської, Кам'янської, Нікопольської, Новомосковської, Криворізької і Павлоградської станції швидкої медичної допомоги. Ті етапи, які вже пройшли, і на цих етапах були визначені переможці, і переможці з кожної станції поїдуть на фінал 25-26 вересня. Нещодавно у Дніпрі розігрівся скандал через прапори, встановлені активістами на Краснопільському кладовищі. Тиждень взаємних звинувачень, ультиматумів та сварок у соцмережах вилилися у прес-конференцію, в якій взяли участь мами загиблих героїв та заступниця начальника департаменту соціальної політики міськради Юлія Дмитрова. На зустрічі з пресою спікери висловили свою позицію щодо конфлікту та закликали до діалогу усіх тих, кого безпосередньо стосується питання поховань на військовій ділянці Краснопільського цвинтаря. В жодному разі ми не проти державного прапора, але працюючи з сім'ями загиблих, ми не раз наголошували, що так як цією дільницею опікуються КП «Рятувальні послуги», вони слідкують за порядком, за те, щоб там нічого було не понівечено, що погодні умови дуже складні і для того, щоб люба конструкція та саме прапори не були знищені вітром та взагалі погодними умовами, ми домовилися, що на цьому участку дільниці буде встановлений єдиний флагшток. Хто не вправи вирішувати одноосібно, який вигляд має бути у військового кладовища, не попередивши офіційно міську раду, КП «Рятувальні послуги» та сім'ї. Жодний активіст, жоден волонтер не може так чомусь будувати, ставити, не попередивши офіційно міську раду, КП «Рятувальні послуги» та сімей загиблих героїв. Там повинен бути порядок, як у армії. Небезпечний п'яниця. У Покрові чоловіка, який розпивав пиво прямо в центрі міста, правоохоронці вилучили гранату РГД, яку він тримав у кишені штанів. Чоловік – 34-річний місцевий мешканець, раніше вже був судимий за скоєння тяжких злочинів. Наразі йому передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 7 років за незаконне поводження з бойовими припасами. Гранату вилучили та направили на експертизу. В минулому перший заступник мера, тепер відомий бізнесмен та ресторатор Дмитро Погребов освоїв нову професію. Сьогодні чоловік спробував себе у ролі офіціанта. Яка причина цього та що приховує професія офіціанта? Катерина Нічик – далі. Ідея челенджу стара. Персонал, який зазвичай управляє іншими, на день заміняє собою тих, ким звикли командувати. Менеджери, управлінці та навіть господар ресторану на одну робочу зміну стають звичайними офіціантами, кухарями чи баристами.
Власник ресторану зазначає, челендж проводять задля допомоги благодійному фонду. Розповідає, всі чайові, які сьогодні отримають працівники, віддадуть на допомогу дітям. Та захід вважає корисним і для кращого розуміння своїх робітників. В течение полного рабочего дня прочувствовать, понять, как работает коллектив, как организм, где какие проблемы, на каких позициях есть. Там, то есть снизу почувствовать все проблемы, атмосферу и понять эти вопросы. Юлія сьогодні приміряє на себе обов'язки адміністраторки закладу. Розповідає, роль для неї трохи незвична та у всіх своїх співробітниках впевнена. Та у разі порушення певних правил готова штрафувати всіх, навіть свого начальника. Ну, скажем так, якщо такий момент прийде, думаю, що будемо. Правила одні для всіх. Ну, звичайно, до цього не доходить. Користуючись нагодою, ми поставили власникові ресторану і політичні питання. Екс-чиновник зазначив, дії міської влади не схвалював ніколи. Зізнався, ремонт нового мосту завершився для нього досить очікувано. А от будівництво метро у місті вважає не лише нерентабельним, а й безглуздим. Каже, це будівництво варто негайно припинити, а у підсумок зазначив. Я вважаю, що конкретно господин Філатов, от он лично не способен управлять вообще ничем. И если процессы как-то управляются, то значит они как кем-то управляются. Вот давайте на этом и ограничим. Лично Филатов, он не способен управлять ничем. Для ресторанів Дмитра Погребова такий челендж не перший. Декілька років тому подібний захід вже проводили. Щоправда, у іншому закладі. Катерина Нічик, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 22. Цьогоріч у День міста в акушерських відділеннях Дніпра народилися 12 хлопчиків і 10 дівчаток. За традицією, що запровадив 11 років тому екс-мер Іван Куліченко, батьки маленьких дніпрян отримали від міської ради грошові сертифікати на суму по 8 тисяч гривень. Сьогодні породіль привітали у пологовому будинку номер 1. Цієї суботи на світ там з'явилося 8 немовлят. З маленькими дніпрянами познайомилася і наша Юлія Мельниченко. Знайомтеся, наш маленький земляк Олександр Павлович Білоконь. Малюку вже 3 дні. Народився Сашко під звук фанфар, запальну музику та веселий сміх, що заполонили 14 вересня все місто. Сьогодні за те, що син обрав для народження саме цей святковий для Дніпра день, мама Оля отримує квіти та сертифікат. Білоконь Ольга Вікторівна. Цього року це грошові сертифікати на 8 тисяч гривень. При народженні дитини все рівно потрібно щось купити, якусь коляску, якісь пелюшки, якийсь одяг. І ця сума завжди стане в прибуті. Мама Оля, яка просто таки світиться від щастя, вже вирішила, на що витратить Сашин подарунок. Я водитель і дуже часто їжу за рулем, тому мені зараз потрібно, у мене крісло чуть постарше для малыша було, у мене тоді була можливість допомагати мені, а зараз, наверное, покупка автокресла буде з хорошого, качественного автокресла. Окрім пані Олі, квіти та сертифікати сьогодні отримали ще 22 породілі. 8 з них у пологовому будинку номер 1. Молоді матусі з радістю приймають презенти. Дякують і дарувальникам, і лікарям за головний подарунок всього життя. Благодаря таким золотим рукам рождаються здорові, красиві, умні діти. Традиції вітати діток, які народилися в День міста, вже 11 років. Запровадив її тодішній міський голова Іван Куліченко. Врачі працюють, хтось гуляє, хтось рожає. Тим не менше, в нашому місті прибавляються жителі нашого міста. Найбільше кількість дітей було в 2012 році, було 54 дитини родилось. Лікарі вірять, що у році 2020-му дніпрянки поб'ють рекорд 2012-го. Юлія Мельниченко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Роботи, квадрокоптери та 3D-принтери – все це можна знайти в інженерній школі при університеті у Дніпрі. Викладачі провели екскурсію для дітей, щоб показати, як користуватись новітньою технікою. На заході побували і наші журналісти.
Інженерінгова школа – то спільний проєкт компанії «Ноосфера» та провідних університетів України. В рамках програми топ-менеджери впливових компаній діляться зі студентами вузів знаннями і практичним досвідом. Цього разу викладачі провели екскурсію для дітей, аби з раннього віку залучати їх до науки. Ну, це, мабуть, єдине місце, де можна отримати експертизу при створенні своїх нових проєктів. И более того, получить еще финансирование на развитие своего проекта. То есть, если проект интересен, и молодые люди хотят поучаствовать или в развитии существующего проекта, или свой собственный продвинуть, что было бы вообще идеально. Пускай приходят к нам, мы с ними пообщаемся. Для детей подготовили цікаву программу. Им показывали технологии користування 3D-принтерами, их здібності та види. Також дітям розповіли і про квадрокоптери. Ну, прежде всего, у них есть интерес пощупать, да? То есть это живое общение с менторами, которые могут рассказать, ответить на конкретные вопросы, которые у них возникают. Наверное, это самое главное, что их притягивает. Одно дело смотреть онлайн 3D-принтеры, как они работают, другое дело приехать и посмотреть вживую, пощупать образцы, которые получаются в результате 3D-печати. Всі діти уважно слухали викладачів та з захватом дивилися на новітню техніку. Мені дуже цікаво, сподобалось. Я би ходила сюди. Мені понравилось то, что гипс, он не изначально цветной, он белый, а красится за счет клея цветного. И меня удивило то, что квадрокоптер появился именно в 1922 году, а не то, как все подумали, что в 2000-м. Потому что ожидание, что 2000-й как-то более развитый год, чем 1922. Також школа інженерії зовсім безкоштовна та відкрита для усіх охочих. Тож, якщо у вас є потенційні здібності в інженерії та інформатиці, не зволікайте. Марко Ручка, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і зустрінемось у наступному ефірі.